Як адаптуватись до дорослого самостійного життя після закінчення школи-інтернату? Зазвичай вихованці таких закладів не можуть вирішити питань із реєстрацією, житлом чи працевлаштуванням. Безвихідні ситуації та проблеми в результаті призводять до депресії, наслідком якої часто буває наркотична або алкогольна залежність. Саме для молодих людей, вихідців із сиротинців, працює в Тернополі інформаційно-ресурсний центр. Він знаходиться на масиві «Дружба» біля економічного університету. Розташування дуже зручне для студентів педагогічного і економічного університету, а також гуртожитків, які там знаходяться на масиві «Дружба». І нам дуже приємно також, що все-таки є відвідувачі, які не шастаються десь по дворах, вживають якісь там алкоголь, наркотики. У всіх 15 інтернатних закладах області виховується 160 дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. Кількість їх у порівнянні із попередніми роками значно зменшилась, кажуть фахівці. Сьогодні спецустанови потребують лише фінансової підтримки. Нам імпонує ще співпраця в тому, що інтернатні заклади є відкриті для будь-яких громадських організацій, оскільки ми зараз маємо навіть таке завдання уряду про те, що громадські організації повинні здійснювати громадський контроль за діяльністю інтернатних закладів. Закупити меблі, зробити ремонт спортивного залу чи їдальні, поновити запаси постільної білизни. У цьому та багато іншому допомагає інтернатним закладам благодійний фонд «Майбутнє сиріт». Літом чи у вересні місяці деякі дитячі будинки направили нам листи, у яких було звернення, що саме потрібно зробити у дитячих будинках на протязі 2012-2013 року. Дані прохання вже обробляються і вже ми звернулися до кількох благодійних фондів, наших меценатів за кордоном, оскільки в основному наш благодійний фонд фінансується за рахунок іноземних, як би сказав, дружніх організацій і індивідуальних осіб. Для сиріт з особливими потребами необхідні спеціальні прилади, слухові апарати та багато іншого.